Пошкодили московитої мережі на Дніпропетровщині, Київщині та Харківщині, підтверджують мотиви росіян і в повітряних силах, додають, цікавлять окупантів і нафтосховища. Ну і цього разу дійсно в багатьох областях побували ракети, на жаль, так, але, на щастя, протиповітряна оборона непогано їх відпрацювала. А так російську атаку на енергетику прокоментував профільний міністр Герман Галущенко. Сьогодні ми важко оцінити масштаб майбутніх ударів. Ми розуміємо, що будуть удари по енергосистемі. І сьогодні, до речі, вже перший раз був атакований енергетичний об'єкт на заході України. І тому питання, скажімо, там впливу тих ударів на роботу енергосистеми, ну, важко зараз оцінити. Будемо це робити по ходу атак. І ми теж готуємося і підготовлені для того, щоб приймати відповідні рішення.